Вчора Свалявщину сколихнула сумна звістка. Рідне місто проводжало в останню дорогу справжнього захисника, який віддав у боротьбі за незалежність України найдорожче – власне життя. Рідні та близькі востаннє зустрічають Івана Сегеді зі сльозами на очах. В нинішній день видимо, що війна не прекращається. І як часто ми називаємо ті люди, які нападають іродами і нечестивими людьми, тому що гинуть наші воїни, дійсно ті, яких чекають жінки, діти чекають свій рідний дім. І ми в сьогоднішній день молимося, як воїну великому Іоаннові Хрестителю, щоб він захистив, розумів, наставив тих людей, які сьогоднішній день піднімають руку і вбивають наших дорогих синовей. Тому, любні брати і сестри, в сьогоднішній день, коли ми прощаємося із нашим новоприставним братом Іоанном, воїном, який ще, як чую, з 14-го року пішов захищати нашу рідну землю. Іван був сержантом, командиром танка одного з підрозділів 128-ї бригади та загинув під час виконання бойового обов'язку на Запорізькому напрямку. У православному храмі на честь Різдва Пресвятої Богородиці кожен з присутніх у молитві дякує Іванові за подвиги, що той здійснював у протистоянні з ворогом. Дійсно, це герой, тому що не раз він виходив із різних ситуацій. Як ми видимо, ця куля, яка прийшла і посіпила і його, ми в сьогоднішній день возносимо вже свої молитви тільки, щоб Господь помілував. Близькі пам'ятають Івана як хороброго та мужнього чоловіка, який захищав Україну від російської агресії ще з 2014 року. А сьогодні віддав своє життя за наш з вами спокій та можливість жити під мирним небом. У чоловіка залишилася дружина Тетяна та двоє синів. Висловлюємо щирі співчуття родині. Пам'ять про захисника житиме у серцях українців, адже герої не вмирають.